В Україні вирує негода. Цього разу снігом засипало майже всі області. Найбільше постраждали Львівська, Кіровоградська, Полтавська, Волинська, Житомирська, Черкаська, Тернопільська та Київська області. Столиця ж повністю застрягла у заторах. Рух у Дарницькому районі відсутній. Неочікувано пішов сніг. Через снігопади та ожеледицю в багатьох містах заборонили рух вантажного транспорту. У зв'язку із сильними снігопадами в'їзд великогабаритного транспорту до столиці буде тимчасово обмежений. Також обмеження руху вводиться на дорогах Київ-Чоп, Львів-Краковець, Тернопіль-Львів. Та у мережі люди викладають відео, де по місту, незважаючи на погодні умови і заборони, все одно їздять вантажівки. Закрите движення з Житомира. Це закрите движення, погодні умови. Ціла колона. Разом з цим у Львові та Одесі скасували низку авіарейсів, а на дорогах посилено працюють спецслужби. Рятувальники наголошують, що рух на дорогах ускладнений та просять водіїв не виїжджати на власних авто, поки вирує негода. Та попереджають, що протягом тижня знов очікується погіршення погодних умов. Морози будуть до мінус 20 градусів.